Журналісти одного з британських видань з'ясовували, чи знають американці в обличчя принца Гаррі, який останній рік мешкає у США. У пошуках відповіді вони провели експеримент, у ході якого показували перехожим фотографії герцога Сассекського. Однак правильну відповідь дали одиниці. Більшість версій були помилковими. Люди приймали принца Гаррі за актора, родича Дональда Трампа та навіть злочинця, що перебуває у розшуку. Тим часом фанати Меган Маркл переконані, герцогиня прозоро натякнула на стать майбутньої дитини. В одному з відеороликів дружина принца Гаррі продемонструвала каблучку з яскраво-рожевим сапфіром. І хоча сама Маркл нічого не сказала і ніяк не коментувала ані кольору прикраси, ані статі майбутнього малюка, у ЗМІ з'явилась інформація, що другою дитиною знаменитого подружжя, ймовірно, буде дівчинка. Виростили мікробів на камені з Марса. Таким досягненням можуть похвалитися вчені з Віденського університету. Вони подрібнили марсіанський метеорит та використали його для вирощування мікробів. Кажуть, це допоможе їм відшукати ознаки життя на червоній планеті або остаточно переконатись, що його там немає. Майже 9,5 мільйонів доларів вдалося виручити за найбільшу у світі приватну колекцію віскі. Вона пішла з молотка на одному з аукціонів в Шотландії. Колекція налічувала 3900 пляшок рідкісного напою. Щоб її зібрати, американському підприємцю знадобилось близько 20 років, а після смерті чоловіка його родичі вирішили продати пляшки. Колекцію виставили на торги у 2014 році, але вдало продати вдалося лише тепер. У Франції під час будівництва житлового будинку виявили римську віллу з багатобарвною мозаїкою на підлозі, що створює ефект килима. Ховалася знахідка під землею. Археологи датують її першим-другим століттям нашої ери. Експерти наголошують, подібні багатобарвні композиції складалися з елементів різної форми і різних матеріалів. Їхнє виготовлення було набагато дорожчим, ніж створення мозаїк з однакових фрагментів. А мрамур з мозаїки доставляли з усіх кінців Римської імперії. Кіт-крадій на прізвисько Мотя став зіркою мережі. Як тільки його хазяйка відкрила холодильник, чотирилапий швидко застрибнув у нього і схопив перше, що побачив. Це була картопля. З овочем у зубах кіт намагався втекти, однак господиня не дала йому це зробити. І забрала картоплю фактично на ходу.